Третій рейх будував суспільство подібно до інженерного проекту. Кожному своя група функцій і від кожного своя користь для держави. Жінку в цій схемі визначали насамперед через користь для демографії та правильне виховання. Ідеологи режиму відкрито говорили, що головний жіночий внесок вимірюється лише кількістю дітей, які виростуть правильними громадянами. Звідси й формувалась державна політика, заохочування народжуваності, культивування образу матері як соціального еталона, масові жіночі організації, що навчали дівчат дисципліні, фізичній підготовці та лояльності до режиму. Але війна швидко розширила межі офіційної ролі жінок. Вони працювали в адміністрації, на виробництві, в медицині, в допоміжних структурах, які забезпечували функціонування держави. Частина з них опинилась і в найтемнішій зоні цієї системи – в табірній охороні, в канцеляріях, де оформлювалися депортації, та в щоденній рутині, що відповідала, вибачте за чорну езопову мову, за масове виробництво мила. Як ви вже зрозуміли, у цьому відео ми поговоримо про жінок націонал-соціалістичної Німеччини, а саме про те, як держава нав'язувала їм свою ідеологію і як диктатура вплинула на повсякденне життя німкень на прикладі кількох біографій. Довгі десятиліття про панінок Третього рейху говорили так, наче вони з'являлися в історії епізодично – на кухні, в черзі по картоплю і на сторінках журналів для джентльменів. Причини цього були різні, наприклад, через усталене уявлення, що війна має чоловіче обличчя. Свою роль зіграло і те, що в історичних дослідженнях жінок часто відсовували на другий план, бо чоловіки клікбейтніші, замовчували їхні досягнення, і головне, майже ніц не говорили про їхню участь у злочинах. Десь щось написали про кобилу з Майданика і прекрасне чудовисько, про яких я не розповідатиму, бо Ютуб – то сімейна платформа, але масовій аудиторії цих кількох страшилок вистачало. У повоєнні десятиліття німкень переважно показували як трудівниць, які розгрібають руїни, як жертв сексуального насильства з боку солдатів Червоної армії, що, звісно, було, або як легковажних дівчат, що шукають уваги американських військових. Навіть ранні феміністичні течії акцентували передусім на жіночій вразливості, а не на відповідальності. Так сформувався образ, який виявився надзвичайно стійким, і його не змінили ані свідчення очевидців, ані судові процеси, ані книжки і фільми, розраховані на широку публіку. Але сьогодні ви дізнаєтесь трішечки більше. Після Першої світової війни стара імперська система розсипалась разом із патріархальним порядком. У багатьох країнах жінки отримали виборче право. У 1918-му це сталося і в Німеччині, а вже в січні 19-го вони вперше змогли проголосувати. На початку міжвоєнного періоду більшість німецьких виборчинь підтримували католицькі та соціал-демократичні партії. Велику роль у формуванні їхньої політичної активності відіграв Німецький союз жінок. Також у містах помітними були й комуністичні настрої, пов'язані з розочкою Люксембург. Втім, після досягнення головної мети, тобто виборчого права, жіночий рух почав розпорошуватися. Одні зосередилися на трудових правах, інші порушували питання проституції, ще інші – контрацепції та сексуальної свободи. А покоління, яке дорослішало у 1930-х, дедалі частіше сприймало суфражисток як щось застаріле й неактуальне. У такій ситуації рух втратив внутрішню цілісність і став відкритим до нових ідей. А ті, хто їх просував, добре відчували, на які саме очікування і настрої варто натиснути. Ну ніфіга собі. Для мене суфражистки – це останні справжні феміністки. Націонал-соціалістична німецька робітнича партія, або ж НСДАП, на старті взагалі не поспішала бачити жінок у своїх рядах. До партії їх не приймали, до політики не допускали, і така риторика залишалась незмінною майже до кінця Другої світової. Окрім того, ранні зібрання націонал-соціалістів радше нагадували, точніше, відбувались в прокурених пивних, і це аж ніяк не простір для жіночої емансипації. Хоча, якщо хочеш рівних прав, будь готова до всього. А у січні 1921 року один із внутрішніх регламентів НСДАП прямо заборонив жінкам обіймати керівні посади. Згодом робили поодинокі винятки, але принцип залишався незмінним. І все ж, частину німкень новий рух зацікавив настільки, що вони почали самоорганізовуватись.
У 1923 році фанатка австрійського художника Ельзбет Цандер створила німецький жіночий орден. У 1926-му з'явився Союз бойових жінок. Німецький жіночий орден через кілька років став дочірньою організацією НСДАП, а в 31-му його розпустили і перетворили на Націонал-соціалістичну жіночу лігу. Відтоді саме вона виконувала роль головної жіночої організації. Але після приходу до влади Алоїзовича жіночим структурам залишили лише господарську та доглядову сфери, тим самим фактично закривши кобітам шлях до активної участі в політичному житті країни. У публічній риториці режиму жінкам відводили традиційне призначення – дім, підтримка чоловіка, народження дітей. Усе це проголошувалося соціальним ідеалом. Проте ці ролі подали в новій націонал-соціалістичній інтерпретації, яка звучала привабливо для молодшого покоління. Материнство перетворили на форму служіння. Гітлер наголошував: Кожна жінка також має своє поле бою. З кожною дитиною, яка вона приводить у світ, вона веде свою боротьбу за благо народу. Окрім того, Алоїзович переконував, що мати 5 і більше дітей для держави цінніша, ніж університетський диплом. Рівноправ'я рішуче відкидалось, з аргументом, що не всі професії підходять для жінок. Під заборону потрапляла і наукова кар'єра. Доступ до університетів і посад ускладнювали, а після 33-го року обмеження стали системними. Жінок звільняли з керівних і наукових позицій. У 35-му році кількість вчительок в середніх школах скоротилась приблизно на 1/5 частину. А вже за рік дівчат перестали приймати на факультети, що готували майбутніх викладачів університетів. Число професорок зменшилось з 59 до 37, при тому, що весь професорський корпус Німеччини налічував всього понад 7 тисяч осіб. У 1936 році жінкам заборонили працювати суддями та прокурорами і почали звільняти консультанток. В цьому відео мені довелося зацензурувати багато слів, пов'язаних з дискримінацією за статевою та расовою ознаками, бо той, чиє ім'я не можна згадувати в суї, не дає називати речі своїми іменами. Проте для тих, хто підтримає мене гривнею, а точніше сотнею, за цим QR-кодом або за посиланням в описі, в мене є подарунок – пікантне відео без цензури на тему місця жінки в храмі. В тому ж описі ви знайдете ще більше цікавих тем, наприклад, як спокусити священника або як стати відьмою. Дякую вам, що підтримуєте мене фінансово. Це спонукає мене і далі робити для вас контент. І не шукати третьої роботи. Один із головних ідеологічних архітекторів націонал-соціалізму, Альфред Розенберг, говорив, що суддею, солдатом і керівником держави може бути тільки чоловік. Крапка. А в 1934 році Гітлер обіцяв, що звільнить жінок від визволення жінок, представляючи емансипацію як єврейський винахід. Інші нацисти додавали, що відсувають жінок від політики не тому, що їх недооцінюють, а тому, що хочуть уберегти від гнилизни демократії. Офіційний рецепт жіночого щастя вмістили у 3 слова, які повторювали як мантру – «Кіндер-кухе-кірхе», вибачте за мою німецьку, «Діти, кухня, церква». Жінка мала народжувати, вести господарство, підтримувати чоловіка і залишатися в межах свого дому, що не так вже й погано. Для частини німкень, особливо тих, хто боявся залишитися без чоловіка і соціальної опори, така модель виглядала доволі привабливою. Особливу увагу режим приділяв першому слову з цієї тріади – «кіндер», ну або ж «діти». Чиновники уважно стежили за тим, хто саме народжується. Бажаними вважалися лише расово чисті арійці, без фізичних чи психічних вад. Діти з хворобами або інвалідністю трактувалися як тягар для держави. Проте контролювати кожні пологи було неможливо, тому система спиралася на широку мережу інформаторів.
У Третьому рейху культура доносів набула майже буденного характеру. Сусіди писали заяви з переконання або з особистих мотивів, але особливу роль відігравали акушерки і медсестри. За обґрунтовані повідомлення вони отримували фінансову винагороду. Донос стосувався не лише вже народженої дитини. Під підозру потрапляв і сам факт вагітності жінки, яку вважали непридатною з расових чи соціальних причин. Держава намагалася діяти наперед. Щоб запобігти небажаним народженням, жінок, яких оголошували асоціальними або расово чужими, тобто алкоголічок, повій, тих, хто мав психічні розлади, єврейок, синтій, ромок, примусово стерилізували. Це стосувалося чоловіків і анімешників. За різними оцінками, понад 400 тисяч людей були позбавлені можливості мати дітей, а деякі – можливості жити внаслідок ускладнень після операцій. Але якщо жінка відповідала расовим критеріям і чекала на правильну дитину, держава демонструвала повну турботу. Майбутній матері надавали матеріальну підтримку, медичний нагляд і соціальні бонуси. Навіть відсутність офіційного батька не ставала перешкодою, якщо дитина вписувалася в ідеологічні стандарти. Через допомогу та опіку режим формував лояльність матері, а разом із нею вплив на дитину ще до її народження. Журналіст Грегор Цімер у своїй книзі «Як виховати нациста» згадував розмову з високопоставленим чиновником Гітлер-Югенду. На запитання, коли партія починає цікавитись німецькою дитиною, він почув коротку відповідь – ще до зачаття. Переплюнули таки католицьку церкву. Інтерес НСДАП до підростаючого покоління починався рано і не закінчувався, допоки плід не виростав і не брав в руки шмайсер або наступну колиску. Діти та підлітки перебували під постійною увагою держави. Щоб отримати нового громадянина, нацистам було замало народити дитину. Її треба було ще й правильно налаштувати. А для цього варто прибрати зайву ланку в ланцюгу виховання, тобто батьків. Дитину потрібно було вирвати з-під домашньої опіки і передати в руки держави. Для наймолодших почали створювати спеціальні організації. І це, до речі, цілком вкладалося в тодішню моду на молодіжні рухи. Тільки тут гурток за інтересами будувався на ієрархії, дисципліні, послусі і культі Алоїзовича. Для дівчат це членство виглядало привабливо, особливо якщо йшлося про мешканок невеликих містечок. Потрапити до спільноти з чіткими правилами, символікою та великою ідеєю означало отримати шанс на соціальне зростання. Це добре видно на прикладі створеного у 30-му році Союзу німецьких дівчат, жіночого відповідника Гітлер-Югенду. Згодом саме з його лав вийдуть деякі майбутні наглядачки концтаборів. У 1937-45 роках організацію очолювала докторка Ютта Рюдігер, молода і добре освічена. І тут цікавинка. Режим, який продавлював модель «Діти, кухня, церква», поставив на чолі найбільшої жіночої організації людину з академічною освітою та управлінськими амбіціями. Проте Рюдігер не сприймала свою кар'єру як виклик системі. Навпаки, вона інтегрувалася в неї повністю. Ще студенткою вступила до Націонал-соціалістичного союзу студентів, а згодом зробила стрімку кар'єру в Союзі німецьких дівчат, отримавши титул рейхсреферентки. А що це таке? Прогугліть і напишіть в коментарях. І поставте лайк цьому відео. Лайки дуже важливі в поширенні контенту. Бо інакше алгоритми просто роблять мою роботу марною. Дякую за кожну вподобайку. Панінки в Союзі німецьких дівчат жили під гаслом «Сей вахер, сей клар, сей дуч, дач, дух, пох». Будь справжньою, будь ясною, будь німкенею. На практиці це означало навчання сільськогосподарській праці, веденню господарства, участь у літніх таборах, строєву підготовку і знайомство з ритуалами нацистської держави. З 1936 року членство стало обов'язковим для всіх німецьких дівчат віком від 10 до 18 років. Напередодні війни організація налічувала приблизно 4 мільйони учасниць. Паралельно з молодіжними структурами працювала і школа, формально звичайна освіта, а фактично інструмент ідеологічної обробки. Класичним прикладом шкільної пропаганди є одне із завдань з підручника математики 35-го року.
За обережними підрахунками, у Німцямції проживає 300 тисяч психічно хворих, які перебувають на утриманні держави. Скільки коштує їхнє щорічне утримання за денної ставки 4 марки на особу? Скільки безповоротних шлюбних позик у розмірі 1000 марок можна було б щороку надати за цю суму? А відповідь на цю задачку пишіть у коментарях. З математичної точки зору це звичайне обчислення, з ідеологічної пропаганда. І коли підлітки десятки разів рахують, скільки коштує життя неповноцінного, межа між арифметикою і моральним судженням стирається. А для майбутніх дорослих, зокрема наглядачок, відповідальних за контроль над нижчим елементом, така підготовка знімала внутрішні зажими й бар'єри і робила службу приємнішою. Націонал-соціалізм регламентував не лише поведінку жінок, а й їхню зовнішність. Від них очікували підтягнутого тіла, витривалості, природної краси, без качених губ. Пропаганда закликала до здорового харчування і фізичних вправ, а косметику різко засуджували, яку з огляду на існування косметичної імперії Гелени Рубінштейн без особливих труднощів можна було подати як черговий зловісний єврейський винахід. До речі, про підприємливих людей. Я маю для вас оголошення. Тому, якщо ви пов'язані з малим бізнесом в Україні або самі є його власником, слухайте уважно. Я знімаю відео на YouTube вже більше 3 років, а за рекламою до мене звертаються одні й ті самі обличчя, які зазвичай є гігантами в своїй ніші і мають окремий штат людей для просування. А як щодо бізнесів, які тільки починають або не так сильно профінансовані? В найближчі місяці я планую підтримати вас на своєму каналі. Мета проста – допомогти вам отримати більше клієнтів, а моїй аудиторії дізнатись про якісні та цікаві українські товари і сервіси. Глядачів прошу не кіпішувати. До відбору рекламодавців я підходитиму дуже прискіпливо. Оберу лише ті бренди і продукти, які, на мою скромну думку, справді можуть стати корисними та цікавими для вас. Наприклад, я із задоволенням прорекламую бутік для дорослих і дам вигідний промокод своїм глядачам. Або ж розповім про онлайн чи офлайн книгарню, в якій можна придбати гарну літературу українською. Для відібраних українських брендів вартість реклами буде знижено вдвічі. Тому, якщо ви є власником малого бізнесу або маєте знайомих підприємців, переходьте в опис під відео та заповнюйте заявку на участь. А тепер повернімося до німцямців. Макіяж і занадто сміливий одяг автоматично робили жінкою головною темою для бабульок під під'їздом. Публічно проституцію зневажали, хоча, як це часто буває, офіційна мораль не завжди збігалася з реальністю. Сигарета теж могла стати проблемою. В Ерфурті місцевий керівник поліції наказував затримувати жінок, які курять, і проводити з ними роз'яснювальні бесіди про те, як має поводитись справжня німкеня і бажано майбутня мати. Міністр пропаганди Йозеф Геббельс сформулював жіночу місію кількома словами – бути красивою і народжувати дітей. Він порівнював жінку з самкою птаха, яка приваблює партнера і висиджує його яйця. Двозначно. А його дружина, Магда Геббельс, опікувалася німецьким інститутом моди, який мав узгодити ідеологічні вимоги з уявленням про жіночність. Водночас сам Геббельс регулярно відвідував кінотеатри і театри, захоплювався акторками та заводив численні романи з таким розмахом, що навіть мусів втручатися Адік. Офіційно вихваляли природні жінок. Блакитні очі, світле волосся, широкі стегна здатні народити якомога більше німцямців. Профіль ідеальної націонал-соціалістичної жінки створювали не лише чоловіки. Панінки теж активно допомагали. Найвідоміша постать Гертруда Шольц-Клінк, очільниця Націонал-соціалістичного союзу жінок. Її також називали фюрером в спідниці. Спочатку вона займалась об'єднанням жіночих організацій, а з 33-го року отримала посаду референтки з питань жіночих об'єднань у Міністерстві внутрішніх справ. Це дало їй змогу ліквідувати структури, які не бажали співпрацювати з режимом. Завдання, яке перед нею ставилось, це стимулювати народження нових поколінь арійців, майбутніх солдатів Рейху. Шольц-Клінк ставилась до цього фанатично. Вона закликала жінок народжувати дітей якомога більше і якомога швидше.
Іноді її риторика доходила до абсурду. Вік, сімейний статус чи матеріальне становище майбутньої матері не повинні були ставати перешкодою, якщо йдеться про обов'язок перед державою. При цьому вона не обмежувалася загальними ідеологічними гаслами. Шольц-Клінк давала і дуже практичні поради. Наприклад, якщо чоловік під час шлюбного зв'язку не хотів закінчити так, як Бозя велів, то жінка повинна була міцно тримати його ногами. Чоловіка, не Бозю. Своїм переконанням вона залишалась вірною до смерті, яка настала у 1999 році. Ще однією впливовою постаттю стала лікарка й авторка популярних книжок у Третьому рейху Йоанна Гарер. Вона поширювала нацистські уявлення про материнство через детально розроблені посібники для жінок. Її книга «Німецька мати та її перша дитина» стала бестселером і до кінця війни розійшлася накладом в 700 тисяч примірників. У книзі поєднувалися медичні поради, ілюстрації вагітності і анатомії з чіткими виховними настановами. Тон рекомендацій був суворим. Матерям радили тримати дистанцію, уникати надмірної ніжності, ставитись до дітей як до майбутніх солдатів. Після 45-го року діяльність Йоанни не припинилась. Частину книжок перевидали, а сама Йоанна продовжувала працювати у сфері виховання. Померла вона 30 квітня 88-го року в Мюнхені. Подобаються відосики, де палають сусіди, як роса на сонці? Я знаю спосіб, який ми з вами можемо докласти до цього руку. Бійці з 156-ї ОМБР зараз на Покровському напрямку роблять смерть ворогам. А щоб їм краще це вдавалось, потрібні 2 антени Skyrazor варта для підсилення роботи розвідувальних дронів. Сума збору 128 тисяч гривень. Нас з вами на каналі 100 тисяч. Кожен по гривні. І збір закрито. А якщо закинути за цим QR-кодом або за посиланням в описі від 200 гривень, то ще й візьмеш участь у розіграші навушників Marshall Major 4 та 2 павербанків, які, як ми знаємо, в хазяйстві завжди потрібні. Автор, до речі, монтує в маршалах старого покоління і може тільки уявити, наскільки крутіші четверті, а в когось з вас вони будуть просто за донат. Якщо донатиш не з моно, в коментарі вкажи ім'я та імейл чи телефон, щоб з тобою можна було зв'язатися при виграші. Все просто. Ти донатиш, бійці тримають фронт. Разом ми сила. А ось історія Ленні Ріфеншталь – одна з найскладніших і водночас найпоказовіших у культурі Третього рейху. Вона була талановитою режисеркою, новаторкою кіно, людиною, яка вплинула на мову документального фільму, і водночас авторкою найефективнішої візуальної пропаганди нацистського режиму. Коли у 1945 році Третій рейх лежав у руїнах, Ріфеншталь наполягала, що завжди цікавилась лише одним – красою. Вона стверджувала, що просто знімала красиві образи. Проблема в тому, що серед цих красивих образів були тисячі прапорів з хрестиками і фігура Адольфа Алоїзовича, знята так, що він виглядав як божество. Ще в дитинстві Ріфеншталь говорила, що хоче стати великою. Її перший успіх – фільм «Блакитне світло» 32-го року. Саме тоді вона захоплено читала книгу, яка вже стала культовою серед націонал-соціалістів – Велесову книгу «Майн кампф». Невдовзі її помітив Йозеф Геббельс. У своєму щоденнику він записав, що запропонував Ріфеншталь зняти фільм про Гітлера, і вона прийняла цю пропозицію з великим ентузіазмом. Після цього з'явилися 2 роботи, які назавжди вписали її ім'я в історію кіно – «Тріумф волі» та «Олімпія». У «Тріумфі волі» Гітлер показаний майже як месія, не плутати з Месі, що спускається з неба до свого народу. А «Олімпія», присвячена Олімпійським іграм у Берліні 1936 року, стала технічним проривом у кінематографі. Камери підіймалися на повітряних кулях, рухалися разом із спортсменами, знімали під водою. Багато прийомів, які вона використала тоді, стали стандартом спортивної зйомки на десятиліття вперед. А тепер напишіть, що автор – агент Третього рейху. Після війни Ріфеншталь неодноразово судили. Врешті її класифікували як пасивну прихильницю режиму. Жінок, які відіграли помітну роль у становленні і зміцненні нацистського режиму, було насправді набагато більше. Але особливо виділялась Магда Геббельс, вже згадана, жінка, чия біографія добре показує, що в Третьому рейху існували і щирі фанатичні шанувальниці фюрера. З Адольфом Алоїзовичем Магда познайомилась наприкінці літа 31-го. Тоді вона ще носила прізвище Магда Квант після першого шлюбу.
Знайомство швидко переросло в близькі стосунки, які, правда, тривали недовго. Вже в грудні 31-го Магда вийшла заміж за Йозефа Геббельса. Для Гітлера це не стало особливою драмою. На той момент він переживав складний період через курткобийство своєї племінниці Гелія Раубаль, із якою його, за чутками, пов'язувало більше, ніж просто родинні стосунки. А вже незабаром він потонув в обіймах моделі Єви Браун. Ну і, як ви знаєте, в Третьому рейху були і зовсім відірвані від світу. І ні, я не буду розповідати про прекрасне чудовисько Ірму Грезе чи Герміну Браунштайнер, або ж кобилу з Майданика, бо Ютуб того не пропустить. Ну і вони попсові, як Менгеле. Краще пару слів про іншу панянку. Кармен Морі увійшла в історію під прізвиськом «Чорний ангел з Ревенсбрюка». Після війни британська жандармерія проводила розпізнання воєнних злочинців, і під час одного з таких візитів у тюрмі колишня наглядачка з Ревенсбрюка раптом впізнала перекладачку, яка супроводжувала британців. Цією перекладачкою була саме Морі. Вона народилась у заможній родині швейцарського лікаря, отримала хорошу освіту і знала аж 6 мов. Під час навчання в Мюнхені дівчина зав'язала контакти з німецькими службами. У 30-х вже працювала у Франції журналісткою The Manchester Guardian, але це було прикриттям її шпигунської діяльності. У 38-му році її заарештували французи. Спершу засудили до смертної кари, а потім помилували. Нацистів така історія, як можна здогадатись, насторожила. Вони вирішили, що мають справу з подвійною агенткою. І у лютому 41-го року Морі опинилася в Равенсбрюку. У таборі вона швидко піднялася в кар'єрі, мала знайомства, була контактною і вміла влаштовуватися в будь-яку систему. Якщо ця система дає владу, вона стала капо, або ж наглядачкою в блоці номер 10, де утримували жінок, хворих на туберкульоз. І далі в її біографії йде те, за що жінку боялися есесівці, а Ютуб блокує відео. Тому едіпова мова. Вона використовувала для масажів ув'язнених паски і гумові шланги, обливала крижаною водою і тримала на жорсткому дефіциті калорій або специфічній дієті. Змушувала співв'язнів їсти, думаю, ви здогадуєтесь. Її свідчення, що лише за одну ніч вона відправила у вічність 30 жінок. Після поразки Третього рейху Морі влаштовується перекладачкою у британській окупаційній зоні, але її впізнають, заарештовують і приводять до суду, де вона сидить у дорогій хутряній шубі та з бездоганною зачіскою. В лютому 47-го року її засуджують до найвищої міри покарання, але вирок так і не виконали. Точніше, вона сама його виконала, гемінгвейнувшись. Система Третього рейху не трималася лише на кількох фанатиках у верхівці. Вона працювала завдяки величезній кількості людей, які по-різному вписалися в її механізм. Хтось через переконання, хтось через кар'єрні можливості, хтось просто тому, що так було простіше жити. Жінки в цій системі виконували дуже різні ролі. Від матерів, яких держава перетворювала на демографічний ресурс, до пропагандисток, функціонерок, медиків, чиновниць і тих, хто опинився по інший бік колючого дроту. Найнебезпечніше, що ця машина не потребувала суцільних психопатів. Їй вистачало дисциплінованих виконавців і людей, які вчасно навчилися не ставити зайвих питань. І якщо з цього відео і треба винести одну річ, то вона така. Диктатура стає повсякденністю не тоді, коли хтось вигукує гасла, а тоді, коли мільйони погоджуються, що людське життя можна порахувати, відсортувати і списати як витрати. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це жінка.